Напередодні Дня рятувальника у Миколаєві відбулась зустріч представників Данського товариства Червоного Хреста із єдиною в Україні аварійно-рятувальною службою, розповів Аркадій Дабаян, керівник аварійно-рятувальної служби Червоного Хреста. Під час зустрічі із данськими представниками організації волонтери аварійно-рятувальної служби отримали автомобіль, який може доставляти великі об'єми гуманітарної допомоги. Ми фізично в змозі за допомогою цієї машини доставляти і забирати з місць надзвичайних ситуацій те, що нам потрібно, це можуть бути і будівельні матеріали, які ми доставляємо, і гуманітарні набори, які ми доставляємо безпосередньо в місце надзвичайної ситуації. Аварійно-рятувальна служба завжди знаходиться на місці надзвичайної події. Вони перші реагують, вони рятують людей, вони допомагають, вони роблять це постійно, самовіддано, працюючи 24/7. І ми оцінюємо їхню роботу. Я впевнений, що для Червоного Хреста важливо надавати послуги для людей у важкодоступних місцях. І це саме те, що робить аварійно-рятувальна служба. Це важливо. Миколаївська аварійно-рятувальна служба єдина в Україні. До її складу входять 15 волонтерів, які пройшли навчання та підготовку, говорить Аркадій Дабаян. Волонтери співпрацюють із ДСНС та мають протокол взаємодії на національному рівні. Впродовж року аварійно-рятувальна служба евакуювала поранених та маломобільних людей, доставляла гуманітарні вантажі в зони бойових дій. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.